Доброго ранку. Ви знаєте, я тут сиджу і думку гадаю, чому я сьогодні не в бані, чому я сьогодні не відпочиваю. Сьогодні просто у нас якраз такий класний гість, такий класний аромат. Макс, кажи, тому що я не можу, клас. Так, а я оце просто візьму віничок трішки понюхаю поменше, і я тобі скажу, ти знаєш, я люблю і нашу роботу, і те, що відбувається у цій ринковій студії. Друзі, ми тепер будемо сьогодні говорити про баню, як правильно паритися, і нам у цьому допоможе Михайло Гаврилюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ви парильщик оздоровчого комплексу, і ви безпосередньо людина, яка відповідає за наше здоров'я. Звичайно, можемо так відповісти. Ну, є просто є інформація, що от мистецтво банщика – це от віртуоз, так? Коли він віниками, тільки віниками торкається тіла і ніяк не торкається руками. Звичайно, руками можна торкатися тільки у випадках, коли ви там скрабіруєте, чи процедури більш масажні, отакі от церемонії. А віник – це продовження руки, і банщикам, якби, народжується, я навіть не скажу. Це покликання, це любов до бані, я навіть не... Можна сказати так, це те, чим ви живете. Якщо вам щось подобається в житті, і вам за це навіть платять, сказати так, це не робота, це просто відпочинок. Ну, це вже щаслива людина виходить. Ну, звичайно. Так, а як ви стали банщиком? Банщиком я зайшов в парну буквально, ну, роки в мене була підготовка, я сам згорів, я виріс в такій системі, постійно в природі, постійно в активному відпочинку. Я любив баню з дитинства. Так. І коли я потрапив, можна сказати, під віник до дуже хорошого пармайстра, я це полюбив, я почав цікавитись, я почав підвищити свій коефіцієнт. Ну, і навіть незамітно в мене це все стало получатися, виходитись, виходив на нові рівні, нові, вивчав трави, і з цього моменту... Вау. Якби, я навіть не зрозумів, як я став банщиком. Мені здається, що я все життя вже банщик. Клас. Так, а це вже цікавий момент. Якщо ви все життя відчуваєте, що ви банщик, маю до вас таке професійне запитання. Хтось каже, що баня – це корисно, хтось каже, що, наприклад, в якихось випадках людям краще не йти до бані і все ж таки паритися. Чи могли б ви сказати, кому бажано йти, а кому ні? Скажу вам більше. Бажано відвідувати баню всім. Я би навіть сказав, 99% людей – відвідують баню. Ми ж не забороняємо вам, допустимо, там купатися в океані, ходити в гори, просто, ну, жити у своє задоволення. Ми тікаємо від природи, від того, можна сказати, правобутнього, яке у нас було. Ми огородили себе бетонними стінами, зробили собі комфортні умови, кондиціонери, клімат-контролі, лягли, відпочиваємо. Ми забули. Якщо ми можемо вилікуватись, допустимо, там, таблетками, то навіщо нам заморачуватися там з якоюсь травичкою, з травами? Коли ж люди жили і жили досить щасливо, без гаджетів, без цього. Але знаєте, просто кажуть, наприклад, до кого там підвищений тиск, краще їм не йти до бані? Чи це має бути в якихось, ну, з якоюсь періодичністю, не з дуже великою температурою? Ну, чекайте, я скажу вам, у вас алергія, допустимо, на якусь травичку. То що, ви не підете в ліс? Ну, логічно. Піду, але з таблетками, щоб позбавитися тієї алергії. Ну, це все у вас в голові, я скажу, це все заперечення. Ви самі собі заперечуєте. Тобто той, хто хоче піти в баню, неважливо, що піде. Мене ви не зупинили. Я зрозумів. Так, ну тоді ще одне таке питання. Кажуть, що робота банщика, вона досить таки складна, що от протягом 2 годин ось таким віничком не кожному під силу, знаєте, попрацювати. Це так? Чи це вже народ придумав, і ото хай собі? Це народ собі видумує, можна сказати так. Мені здається, я можу в парній, в бані знаходитися сутками. Але ж це небезпечно, це ж і на сердечно-сосудисту систему впливає. Опять же, я вернусь до природи в даному випадку. Получається, серцево-судинне. По-перше, ми не паримось при височезних температурах. Ми не терпимо. Ми паримось при комфортній температурі, при комфортній вологості. Розумієте, це так само, якщо я вас доставимо в джунглі, в тропіки. Так. Вам ж там комфортно буде. Природа сама подумала для нас. І ми в парній повинен бути той мікроклімат, який зустрічається в природі. Він от іменно в природні умови. Люди живуть при них, їх комфортно. Не потрібно перегріватися, нагріватися. Це робота, це задоволення. Якщо чесно, я, ну, скажу так, кайфую. Клас. А яка от, ну, така допустима температура в бані? Ну, дивіться, яка допустима температура на планеті? Ну, температура допустима. Є от у нас там Якутія, допустимо, мінус 60. Так. І є, беремо там
пустиню, от якісь там... Плюс Африку, 55 плюс, мінімум. Так, 60. Тому є в банчиків оцей перепад температур 120, від мінуса до плюса. Тобто, якщо температура в бані 60 градусів, значить відносна вологість повинна бути то 60. Комфортні умови, які природа сама створила для людини. Цікаво. А я ось маю запитання, все ж таки, знаєте, от я нещодавно, минулого місяця, була у лазні. І все ж таки мені сказали, що до лазні також потрібно підготуватися. От, наприклад, знаєте, коли йдемо в лазню, що з собою беремо? Наприклад, як перед тим розігріваємо своє тіло, не розігріваємо? І що робимо після того, як закінчили цей весь банний лазневий ось цей процес, щоб потім все ж таки там і наші пори не постраждали, і шкірка була така, знаєте, м'якенька. От ви від вас, як від професіонала? Це ціла дискусія. Давайте. Можемо говорити з вами до вечора, зараз тут зупинимося і будемо вам розповідати. Дивіться, головне в бані – це паріння віничок, стук і ваш настрій. Ваш настрій. Ви настроєні, щоб ви придумали там готуватися, що мені взяти. Ви приходите, ви отримуєте, допустимо, я орієнтуюся на свою баню, ви отримуєте весь комплекс. Ви не повинні цим переживати. З вас це повинні думати до інших. Ви не повинні навіть переживати тим самим чайочком, медочком і тим самим етапом, тобто чай? Бажано, щоб був, власне. Звичайно. Чай обов'язково. Вода. Ви повинні пити води. Квас. Морс, що ви бажаєте? З лимончиком чи без водичку? Мінеральну чи... Як побажаєте. Ну, мінеральну не рекомендується. Чиста вода. Чиста вода без всяких добавок. Це дуже класно для вас. Плюс паріння, плюс комфорт, сінний матрасик. От ви уклалися на сіно, ви відчуваєте, ну, дійсно, навіть проходите курс ароматерапії, який ви окремо йдете, десь відвідуєте заклади інші, де, щоб пройти і оздоровитись. Дихальні вправи. Я не поясню, це за дві за цей час це неможливо пояснити. Ну, я просто думаю, якщо, знаєте, наступного разу я йду в лазню, то, тобто, я маю якийсь і віник правильний брати, знаєте, щоб він мене там не сильно покоцав, якщо мене будуть бити. І, можливо, якось взагалі якісь масло. Тебе бити в бані не повинні, то не та баня. Так, звичайно, це не та баня. А віник правильний, я вам скажу, він правильно запарений повинен бути. От іменно. Там є декілька видів запарки. І... Допустимо, от дубовий віничок, мені потрібно 2 години, щоб його підготувати. Це березовий. Це березовий. Він готується скільки? Він готується десь теж до 2 годин в холодній воді. Є експрес, але воно рекомендується, експрес-запарки. Так. Ага. А ви мені скажіть, Ніш, а що ось це за віничок? Їм же ж теж можна, як я розумію, парити? Ні, це більш для ароматерапії, це є звіробій. Ага. Це звіробій, так, зібраний спеціально, він в липні збирається, там буквально пару днів є. Коли він у період цвітіння, це... він покращує бронхи, заспокоює серце. Ух ти! О! Ну, то я, бо я коли з нею працюю, у мене серце калатається, я понюхаю. Міш, а скажіть, чи допустимо от в бані використовувати аромамасла? Ну, як вам сказати правильно? Міністерство здоровоохоронення України не забороняє. Так. Але в нас ми всі ці аромамасла отримуємо з віника. От у вас евкаліптик. Евкаліптик, я відчуваю. Ну, його потрібно підготувати правильно. Якщо підготувати евкаліпт, ви будете, чесно, в шоці від тої атмосфери, яка вас буде окружена. А ось взагалі, ось ми бачимо різні види віник. Ось ще Максим якийсь бере. Мені цікаво, оце який? Це робочий, це канадський дуб. Він, ну, в бані, можна сказати, трудяга. Тобто на нього найголовніший удар приходиться. Ну так. Якщо він правильно запарений, він коли в бані, він зовсім інший вигляд має. А який він тоді він в бані? Він свіжий, оцей віник, коли запарюється, після запарки він має настільки, ну, свіжий віник, так ви буквально з дерева його достали. А, Міш, а скажіть, а чи повинно якось піч топити правильно для бані? Ну, піч потрібно нагрівати. Я вам скажу, все залежить від печі, від її ваги. Допустимо, там у нас піч, вона важить, напевно, тонн 5. Ого. І це ми орієнтуємося від оцього етапу. Ви її нагріли, так. Прогріли, розогнали, і ми можемо на цьому періоді там чуть ли не сутки паритись. Ага. Получати свій пар, який вам потрібен. Так. У процесі чуть-чуть підтримується, ну, якби це не важливо. Важливий сам процес, який відбувається в парній. Так, мене ще цікавить просто, я знаю, що повинні спеціальні дрова бути для того, щоб нагріти піч. Так, тверда порода. Тільки тверда. Так, яка віддає тепло. Тому що якщо бігом згоріло, ну, просто їх піде дуже багато. А, все. А в момент того, що, знаєте, інколи поєднують там якось лазню з алкоголем, інколи кажуть, що це, знаєте, ну це як така закалка, це так якось звично. Це проти. Я противник. І я рекомендую, що прийшли відпочивати. Навіщо на свій організм? Ми його розслабили, успокоїли, відпочили.
поспілкувалися. Баня – це та структура, в якій ви відкриті, ви здебільшості оголені. Ну, ви бачите людину, якою вона є, насправді. Без цих всяких макіяжів, можна сказати, отак. І отак, де я поясню. А ось цей момент, коли із гарячої лазні перескокують в холодний басейн, або вливаються з бочки. Взагалі, що в цей момент виникає, наприклад, з організмом? Чи дійсно це корисно, коли ще потім повертаються назад до гарячої лазні? Звичайно. Коли ви розігріті, в звичайному стані, ви насичені, в звичайному стані, навіть вам скажу, у вас в шкірному покриві десь зараз 150 грам 200 крові. А коли ви виходите з лазні, ваш шкірний покрив приливає до 2 літрів крові. Ого! Петра. І коли ми охолоджуємося, коли ми відвідуємо ці констракти, відбувається, що з вашими судинами відбувається? Відбувається зжаття. І автоматично, я скажу вам проще навіть, посуду проще мити гарячою водою, чим холодною. Ну так. Ми саме гарячу кров звертаємо по своїх, можна сказати, місцях дислокації. І всі закуперення, всі суставчики запускаємо по-новому, запускаємо організм. Вау. Тобто це як перезапуск. Ну так. Вау. Пробачте, ще маю одне запитання, просто цікаве. Про те кажуть, що саме лазня допомагає якось омолодитися організму. Я скажу навіть по своїх гостях, по гостях комплексу. Я ніколи, це люди, які знають толк в бані, які відвідують регулярно баню, ви їм їх роки ніколи не дасте. Ух ти! Чесно, я ніколи. Так, а мене тут років молодші. Зацікавила ця тема, регулярно відвідують. А як правильно, наскільки регулярно потрібно відвідувати? Ну, відносно, я скажу отак, раз в неділю це буде добре. Ну, круглий рік. Ага. Літом баня навіть корисніша, ніж зимою. Ой, як зимою влітку? В основному люди біжать зігрітися. А от як влітку, і так на вулиці спекотно, ти ще йдеш до лазні? Ну, ви думаєте, я потію, мені погано. Ви після бані ви не будете неділю потіти, тут знаєш, не переживайте. Ух ти. Гарний лайфхак. Так, записала? Так. Все, будемо чекати літа, перевіряти. Так, а я от, скажіть, от людина без підготовки, вона може стати банщиком? Ну, от, наприклад, я, якщо... Мені зараз от подобається просто все тут лежить, воно, знаєте, якось так природньо пахне, що тягне вже в баню. Ну, якщо ви відчуєте там елементарні руки, отримайте, якщо ви відчуєте, якщо ви почуєте, що це ваше, звичайно, що можете стати. Так. Так, я вже відчуваю. Максим змінює професію і йде одразу працювати. Ні, мені просто цікаво, чи потрібно мені потім буде вивчати якісь медичні там штуки, які пов'язані з організмом, щоб правильно щось робити. Як сказати вам? Нам вивчати, які пов'язані з організмом медичні штуки, як ви сказали, ми повинні всі це знати. А правда, що банщик повинен знати, як надати першу допомогу? Звичайно, ви теж повинні знати, як надати першу допомогу. А ми ж про банчиків зараз. У нас люди відпочивають. У нас люди відпочивають, я навіть приблизно... Так, я знаю, я елементарно знаю, я знаю, ну, чуть-чуть більше, там, звичайно. Але я в даному випадку... Люди відпочивають, я навіть не можу згадати, немає в мене такого випадку, щоб десь там людина чи травмувалася, чи щось там перегрілася. Всі виходять, все, бах, і все. І нашу медичну допомогу надавати спящому чоловіку. Боже, як це прекрасно. А після лазні бажано поспати, як я розумію, так, що ви кажете? Ну, ваш організм сам заведе вас в цей стан, після віннички. Слухайте, ну мені здається, після нашого інтерв'ю вже 100% кожен глядач розуміє, що треба лазню ввести свій, якби такий, обов'язковий пункт у графіці робочому, щоб все ж таки знайти час хоча б раз у місяць трішечки попаритися. І дуже цікаві моменти ви розповіли, коли краще використовувати, як все ж таки ввести себе в бані. І, наприклад, що навіть, знаєш, що це процес омолодження, я для себе його підкреслила, що він працює, тепер буду знати, як омолодитися. Ну, баня – це не тільки паріння, це і скарбірування, це мильнобрезові об мене. Міша, ви зараз, вона зараз з вами піде, вона зараз зі студії. Ви просто так сказали, що вже я, знаєте, на маленькому старті, щоб пошвидше закінчити ефір, піти в баню, розслабитись. Я дякую вам за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Звісно, залишайте свої коментарі, пишіть в них, чого вам хотілося цікавого дізнатися у наших ранкових ефірах, а ми усе виконаємо.